Вітаю глядачів телеканалу ОТВ. Сьогодні комуналка, тарифи і субсидії – тема нашого ефіру. І в студії Микола Войтенко, депутат Сумської обласної ради від опозиційного блоку. Микола Григорович, я вас вітаю. Ми не вперше обговорюємо теми комуналки, тарифів і субсидій, але 2018 рік не виняток. Знову підвищення цін на комунальні послуги. Є величезні зміни у призначенні субсидій, тому поговоримо про це. Ну, насамперед, з 10 червня 2018 року набирає чинності новий закон України про житлово-комунальні послуги. І перше, що буде для українців як наслідок, це суттєві зміни в оплаті саме за комуналку. Чи можете ви розповісти, які саме новації і наскільки вони корисні, чи навпаки будуть, ну, якби гнітом для гаманців, простих українців? В цілому, якщо брати цей закон, ну, там більше, от нам, на моє мнение, это больше там негатива, чем позитива. Есть позитивные моменты, но негатив заключается в том, что все перекладывается на плечи споживачів, тобто все там и капитальные, и поточные ремонты, и это приведет только к подорожанию обслуживания жилья, максимально защищены монополии, их не права, нету ответственности. Как всегда у нас все перекладывается на плечи простых людей. И как вывод, что этот закон принят в интересах монополии финансово-промышленных групп. И это очередная выкачка просто с людей денег через завышенные тарифы. Я считаю, что он приведет к существенному подорожанию услуг ЖКХ. Угу. Ну, тобто ми будемо платити за обсяги спожитих послуг, плюс ще додається абонплата. Тобто це вже завідомо буде підвищувати, так? Платежі. От смотрите, у нас же хотіли ввести абонплату по газу. Если вы помните, там полгода, 7 месяцев назад, не получилось. То есть там спроты, люди начали возмущаться. Что они сделали? Они забили, подняли цену там на 200 гривен и фактически забили там эту абонплату. То есть не мытьем, так катанием, все равно они вводят эти повышения. И люди просто, ну, для них как бы несущественно это поднятие. То есть было 6700, стало 6959. То есть на 250 гривен фактически поднялась цена, люди не заметили. Обычно эта власть все делает там 1 мая, в апреле, в конце апреля, когда летом, понятно, что потребление жилищно-коммунальных услуг, да, уменьшается сильно, и люди просто не так замечают. И начинаются возмущения, когда первые в октябре, там, в ноябре платежки людям приносят, они просто... Уже перед фактом. Просто, да. Ну, і ще таке нововведення, як плата за обслуговування, поточний ремонт внутрішньобудинкових мереж. Як правило, ну, мало хто із нас бачить, що такі мережі обслуговуються хоч якось. Якщо взяти особливо високоповерхівки, 14-поверхові будинки, там ці системи пожаротушення, димовидалення, зроду в житті ними ніхто не займався, і тут будуть нам ще за це брати кошти. Наскільки, ну, скажімо, можуть люди оскаржити ці нововведення? Чи закон обов'язковий до виконання і все? Звісно, закон обов'язковий для виконання. И они же не только поточные хотят ремонты положить на плечи людей, а и капитальные. То есть, чтобы люди все делали, чтобы городская власть там меньше выделяла денег, а все это на плечи людей положить, ну, чтобы это все забить в тарифах. Угу. А якщо взяти ОСББ, там же перед передачею будинку власність мешканців має міська влада провести капітальний ремонт. Якось це обумовлено в законі? Ну, є таке, ну, не завжди городські власті. Ну, у нас проблема с ОСББ. Нас же не хотят люди. Потому что они понимают, что когда они сделают ОСББ, все ляжет на их плечи. Ну, хотя бы действительно власть городская сделала первый капитальный ремонт, крышу, там, коммуникации поменяла, поменяла двери, окна. Тогда уже можно как бы принимать, накоплять деньги, чтобы потом делать и текущий, и капитальный ремонт. Но этого же не делается. И потому вот люди не хотят создавать ОСББ. У нас в области там 300 с чем-то всего-навсего ОСББ. Ну, это смешно. Когда там 5000 домов и 300 ОСББ, ну, это вообще не серьезно. Ну, это, скажем, такой негативный, ну, такой тревожный сигнал. Ну, я думаю, власть это еще, если она останется при власти, не дай бог, то она, я думаю, пойдет на крайние меры, как в Польше. Они законодательно заставят создать ОСББ, хочешь не хочешь, создавай, и что хотите, то и делайте. А у нас
сношенность и сетей внутридомовых, вообще жилого фонда у нас 40-50 лет, особенно это по панельных домах. Угу. Там, во-первых, энергосбережение, потери сумасшедшие, ну и состояние домов ужасное. То есть люди, а в основном там живут пенсионеры, то есть социально незащищенные категории людей. И просто, ну, я не знаю, дома будут разваливаться, а людям не могут капитальный ремонт будет делать. Угу. Поэтому это может привести к коллапсу просто жилого фонда. Крім того, що закон про житлово-комунальні послуги, іще влада центральна поклала на місцеві органи влади право встановлювати власні тарифи на певні види комунальних послуг. Яка ситуація по області? Чи десь вже такі тарифи встановлені? І наскільки це, скажімо, вдарить по людях, знову ж таки? У нас же чиновникам тільки дай право. І пішла-поїхала. От у нас в Глухові фактично в два рази підняли ціну на водоснабження, водоотвод. То же самое ситуация по Конотопу, там по Ахтырке подняли цену на тепловую энергию. А в цифрах це скільки? Ну вот если по воде, то почти в два раза подняли по Глухову. То есть, ну там просто на уровне, мы критикуем как бы центральную власть, что она действует не в интересах простых людей, а в интересах монополии. На местах то же самое. Есть коммунальные предприятия, они их защищают, и им тарифы там необоснованные устанавливают. Так само по частных. Ну, наверное, там какие-то финансовые интересы, и поэтому они поднимают. Тут нету просто в государстве сегодня органа, который мог контролировать обоснованность тех или других тарифов. Никто не контролирует, никому ничего не надо, на людей все кинули, и люди сами это барахтаются с этой властью, с монополиями, и все. Ну, найстрашніше, що очікує і чого чекають завжди українці з острахом, це нові подорожчання газу. Як нам кажуть, що це вимога Міжнародного валютного фонду, який вимагає від України раз на півроку переглядати ціни на газ, щоб вони оці ціни на внутрішньому ринку відповідали міжнародним ринковим цінам або рівню імпортного паритету. Це для того, щоб до 2020 року ще отримати якісь певні фінансові транші від Міжнародного валютного фонду. Торік ціну на газ у нас не піднімали, здається, так? Але в цьому році вже говорять про те, що ціна буде зростати. І в зв'язку з цим також за Міністерство економічного розвитку України, за своїми прогнозами, от, говорить так, що тарифи на опалення гарячу воду в цьому році підвищаться на 20%. Ну, це безумовно, якщо зросте ціна газу. От як ви це прокоментуєте? Это еще одно подтверждение того, что сегодняшняя власть, она по своей сути есть антинародная, она действует в интересах финансово-промышленных монополистических групп, действует в интересах финансовых международных организаций, в том числе и других стран, которые, скажем так, крышуют эту сегодняшнюю власть. И поэтому вот такие результаты. Вот подняли уже с 1 июня, поднимется цена для бизнеса, для промышленных предприятий до 11 гривен за кубический метр природного газа. И что это будет? Ну, это зростання цін на все. Это пойдет повышение цен на все товары и услуги, потому что газ заложен, ну хлеб выпекают чем? Греют газом. Угу. И это все потянет подорожание. Кто это будет оплачивать? Конечно же, мы с вами конечные потребители. И вот эти сказки и басни сегодняшней власти, что они там борются с коррупцией и т.д. и т.п. в этой сфере, это все просто замыливают глаза. На самом деле за все будем платить мы. Как платили, так и будем платить. Поэтому ну, только смена этой власти приведет к изменению, в том числе и в этой сфере. Ну, а вы вот... Вестись на поводу в международных организаций. Ну, МВФ еще ни одной стране что-то позитивное не дал. Где заходит МВФ, там один негатив. Разваливается промышленность, разваливается все, люди нищают. Ну, другие страны просто вот, ссылаются часто на грузинский опыт. Да, там определенные реформы нормально сделали. Так Грузия не сотрудничала с МВФ. И другие страны не сотрудничают. Вот Ирландия, например, по темпам роста одна из самых больших сейчас в мире. Она с МВФ не сотрудничает. Отказалась, потому что МВФ... Он действует в интересах финансово-промышленных транснациональных корпораций. И это надо понять. Ну и еще один доказ того, что раньше гроши МВФ были под низкие відсотки, а сегодня они растут, растут, растут. Ну, их же надо давать с процентами. Да. Микола Григорович, ну ви людина, яка працювала в житлово-комунальній галузі, от ви сьогодні говорите, що все покладено буде на людей. Чи можна сказати, що підвищення тарифів – це є ті реформи, яких всі чекали в житлово-комунальній сфері? Так у нас и все преподносится, это все как реформы, а на самом деле это грабеж людей через завышенные, не, экономически необоснованные тарифы. Вот и все. Это выкачка с населения денег.
И это по расчетам экономистов за эти 2-3 года выкачали 300 миллиардов гривен с населения. И получили эти деньги кто? Монополии, которые потом в виде собой взяток и других этих делятся с властью. Вот и все. То есть мы же не ставим вопрос, что там надо поднимать. Во-первых, прозрачные должны быть тарифы. Эти тарифы должны соответствовать уровню доходов населения. Это, кстати, действующее законодательство предусматривает. Ну, если не поднимать доходы населения, а поднимать только тарифы, ну, люди или будут с голода вымирать, или не будут платить. Другого ничего не дано. Ну, в нашій державі, якби такою компенсаторною такою річчю є субсидія, да, на здорожчання житлово-комунальних послуг. Вже багато років діє ця система. От з 1 травня закінчились субсидії в тих, хто, кому вони були призначені у жовтні. І ось нова постанова номер 329, яка вже прийнята, передбачає нові правила нарахування субсидій. І тут також є цілий ряд обмежень, таких негативних, які вже люди обговорюють, то, також з негативної точки зору. От дивіться, позбавляються права на субсидію ті люди, у кого будинок понад 200 метрів і квартира більше 120. Зменшені соціальні норми, на які нараховуються субсидії. Якщо чоловік і дружина в різних помешканнях, але беруть субсидію там і там, то доходи мої там і чоловіка, ну, ми маємо вказувати, да, скрізь у своїх документах. Далі, от оцей умовний дохід на рівні 3 прожиткових мінімумів. Чому він такий великий? 5286 – це для тих людей, які не працюють, але хочуть отримати субсидію. І як прокоментуєте ви ці зміни? Ви людина більш досвідчена в цій сфері? Ну, опять очередное решение действующей власти против населения Украины. Они, а что они за делают для населения? Чтобы улучшить там доходы населения, благосостояние. Они все делают, чтобы ухудшить состояние наших украинских семей. Ну, ну там же много абсурдных моментов. Вот скажите, ну квартира 120 квадратов. А если там живут дедушка, бабушка, мама, папа, дети, внуки? А чего они не могут? Ведь социальная норма привязана к определенной квадратуре. И все, что свыше, субсидия никому и так не платилась. Они просто отсекают получателей субсидий как можно больше. И вводят вот эти, скажем, дебильные вот эти нормы. Ну, кроме мопеда и инвалидки, ну, человек купил 5 лет назад там мотоцикл, например, недорогой. Он уже не будет получать субсидию. В законе, в постанове только предусмотрено мопед. И, ну, человек, если в соцзахисте, по инвалидности получил машину. Все остальное, все, что меньше 5 лет, человек не получает субсидию. Или, ну, тобто державі вигідно, щоб люди були бідні, не мали машин, не мали великих квартир, так? Самое страшное, вот у нас сельское население. Они что, виноваты, что нету работы на селе? Ведь там 90% населения, люди, нету работы просто. Они будут получать это 5 тысяч, что он 5 тысяч дохода получают. Они что, виноваты? Условного. И на биржу же их не берут. Потому что, ну где в селе? Нету работы в селе. И вот это они заложниками такой ситуации. Дальше. Живет одинокая там пенсионерка. У нее дом, там, например, 60 квадратов. А по норме только 20 квадратов, да? А все остальное пусть она платит. Но это же неправильно. Там только 30% можно комиссия на месте, местная комиссия может принять решение. Ну, много таких абсурдов. Опять же, урезали социальные нормативы. Угу. То есть с каждым годом зажимают, затянули людей. Там, фактически там, под 70% населения, ну это абсурд, никогда ни в какой стране мира не было, наверное, не будет. Ну, у нас много чего такого, что не будет. Дальше, теперь людей отсекают. Задолженность сумасшедшая по жилищно-коммунальных услугах. 42,7 миллиарда на сегодняшний день. Задолженность населения за жилищно-коммунальные услуги. Это с учетом, что 70 на субсидиях. То есть, ну, это приведет просто к коллапсу жилищно-коммунального хозяйства. Люди просто не смогут платить. И дальше, вот они 11 подняли для бизнеса природный газ. Они же дальше хотят 11 поднять и для населения. Зревняты, да? И это уже будет конечный это удар. Люди просто, ну, перестанут платить и просто будут вымирать. Ну, от станом на початок квітня цього року на Сумщині отримували субсидії 284 тисячі домогосподарств. Це 66% від загальної кількості, ну, сімей на 3, в області. Да. На 2. Ну, от, якщо відсікаємо, да, от таким, от такими обмеженнями ми відсікаємо, да, частину людей від права на отримання субсидії, а що далі? Людина не зможе платити за комуналку, і потім судові рішення, це позбавлення квартир, чи що, як ви взагалі прогнозуєте, ну, на сьогоднішній день, ситуації? На сьогоднішній день, щоб забрати жилье,
тоді то задолженість там порядка 70 тисяч должна бути. Це треба ще постаратися, щоб її накопити. Ні, ну з такими тарифами, вибачте. Да, з такими тарифами вона, да, за годик, за два і набіжить, і вже прецеденти по Україні ж були. Да. Тобто вони хочуть практику європейську внедрити в Україні. Тобто от живе бабушка, двокомнатна квартира, не може вона платити. Тобто забирають квартиру за долги, продають. Хорошо, якщо бабушки там щось взамін, хоча б общежитие дадуть. А ту реалізовують і погашають задовженість. Разницю від продажі, опять же, продати по якій ціні, можна по риночній, а можна по якій попало продати, і остачу бабушки возвращають і все. Живи як хочеш, іди хочеш. Ну, за словами уряду, ці всі постанови і ці всі обмеження прийняті для того, щоб з наступного року ввести монетизацію субсидій, давати гроші людині, яка живими грішми має оплачувати вже всю комуналку, вже без, скажімо, цих віртуальних, да, цифр субсидій. Це якби нова така замана перед виборами, також у 2019 році ми матимемо президентські і парламентські вибори. Одночасно оці, вони якось пов'язані, ці всі речі? Ну, звісно, пов'язано. Я думаю, замана буде, головне, подиймуть щось чуть-чуть пенсії і зарплат. От це замана буде. Ну, люди у нас вже не глупі, і вони вже розуміють все це. І, як би, ну, опять же, по цих всіх питаннях, ну, я не хочу навіть дебільні ці рішення правительства сьогоднішнього коментувати. Подимати на доходи населення. Щоб населення могло і оплатити жилищно-комунальні услуги, щоб оплатити і лікарства купити, ці товари першої необхідності. От чим треба займатися. А це треба підіймати економіку, займатися розвитком промисленності, а не гробити її. Все, угробили промисленність. Хочуть на агропромисленому комплексі виїхати, що це фішка буде, IT. Ні одна країна розвита світу на сільському господарстві не виїхала в передові країни. Візьміть там першу двадцятку країн, нету ні одної аграрної країни. Тільки промисленність, тільки там високі технології, от що. Треба чим займатися. Це розвитком економіки, створенням інвестиційно-привлекательного клімату, створенням робочих місць. От це все дасть розвитку, а не підняття тарифів там, і все остальне. Ну, по ситуації на сумських підприємствах ми бачимо, що особливих зусиль уряду в цьому плані немає, щоб піднімати саме промисловий рівень. Да нічим вони не займаються, вони гроблять все. Ну, вони розуміють, що вони временщики. Треба зараз їх побільше украсть. А що буде після нас, так от трава не росте. Вони сподіваються, одні в Ростові бігають, другі, може, там, в Канаду збіжать. Ну, ви депутат обласної ради, чи приймають на обласному рівні депутати якісь звернення до Верховної Ради, Кабміну, Президента, або є такі теми, на які ви звертаєте увагу, да? І ті ж самі депутати, колеги ваші Верховній Раді України, чи вони ініціюють якісь, ну, скажімо, документи чи звернення, які б змінили цю ситуацію? Ну, була куча обращення обласного совету і по тарифах, і по соціальній справедливості, і по всьому остальному, по тих же чорнобильцях. Ну, були обращення, але не обращають вони на це увагу. Знаєте, от собаки лають, караван йде. Отак діє сьогоднішня власть. От сьогодні поки при власті урвати, а далі, ну, далі будемо дивитися. Тобто, надіжда, що до последнього, кажеться, держаться, держимося до последнього і воруємо побольше. От це такий їх підхід, ну, це ж не приведе. Я думаю, при зміні влади будуть в тому числі і політична відповідальність, і юридична, і все, що наворовали, вже ж прийдеться повертати. Дякую, Микола Григорович, за нашу розмову. Ну, от сьогодні ми обговорювали тему комуналки, тарифів і субсидій. На сьогодні от така ситуація. Я думаю, ще не раз ми зберемося в ефірі, щоб обговорити цю ситуацію. І якщо будуть зміни, повідомити жителів Сумщини про ці зміни. Дякую за увагу. Залишайтесь на телеканалі ITV.